Дорогі друзі, з вами знову канадський Марк. Я дуже надзвичайно вдячна особистість, особа, людина, яка має таку прекрасну аудиторію. Стільки вас завжди мене підтримують. Такі прекрасні мені пишуть коментарі, ставлять мені вподобайки, підписуються на мій канал. Мене це надихає. Мене це надихає не зупинятися, тому що я роблю різницю задля людей. Я піднімаю людям настрій, я надаю завжди перевірену інформацію. Я завжди створюю контент регулярно, щоб люди мали що подивитися. І мені дуже приємно ще раз, що в мене найкраща аудиторія на цілому Ютубі. Також ми підтримуємо україномовний контент. Ми розвиваємо українську мову, і я персонально сам вивчив українську мову ще краще, покращую, досконалив її, і хочу ще краще її вдосконалювати в майбутньому, бо це круто. Українська справді дуже крута мова. Друзі, я ніколи про вас не забуваю в Україні, я ніколи не забуваю про своїх співвітчизників, я завжди нагадую всім, тільки кому я можу нагадувати про війну, про те, що зараз відбувається в Україні, про те, як наші люди деякі страждають, і зараз в Україні немає безпечного місця ніде. Я дуже завжди думаю про вас, переживаю за вас і стараюся підтримувати вас, як я можу. Я підтримую вас ще раз і бажаю вам терпіння, і все буде добре, все якось буде, головне, тримаємося разом, бережіть своїх рідних, обнімайте своїх рідних, якщо ви маєте таку можливість на даний момент, бо це дуже важливо і це саме головне, що зараз в нас є в житті. Ваша думка дуже важлива, тому напишіть мені, чому ви думаєте, ваша персональна думка, чому українці втікають і покидають Польщу, а я проведу вам свій аналіз і вам розповім, що відбувається, в мене є великий доступ до багатьох людей, люди мені пишуть, розділяться своїми життєвим досвідом і так далі. Друзі, Польщу дуже покидає багато українців, тому що українці зрозуміли, що Польща не є найбільш ідеальніший варіант для українських біженців. Спочатку, звісно, на початку повномасштабного вторгнення дуже багато людей поїхало в Польщу, дуже багато наших українців мали знайомих чи колись працювали в Польщі. Всі поїхали в Польщу, тому що це сусідня країна, дуже все подібно до України і близько в разі того, якщо треба буде вернутися чи провідати батьків, чи провідати друзів, дуже все близько кордонами, ми з'єднані і так далі. Але наші люди просто почали зауважувати те, що дуже складно зараз в Польщі. Дуже складно те, що багато українців, деякий тип таких українців, які приїхали в Польщу, почали вимахуватися, знаєте, займатися різними своїми там речима, крутити, мутити, і це зіпсуло імідж українців в загальному для багатьох поляків. І деякі поляки почали дивитися на українців в загальному не так, як вони на них дивилися колись або під час повномасштабного вторгнення в Україну. І в загальному українцям стало досить так складніше прижитися в Польщі. І роботами складно, знаєте, неможливо знайти нормальну таку більш-менш роботу, тому що поляки переважно займають високі посади, поляки своїх просувають, і це нормально, це зрозуміло, це їхня країна, і вони дуже такі націоналісти. А українці повинні займати такі, знаєте, низькокваліфіковані професії, роботи. І це складно. Це складно ментально, це складно, що немає майбутнього. І наші люди побачили, що багато відеоблогів створено з інших країн світу, що люди кажуть, що там краще, і наші українці починають покидати. І знову тисячі українців покинуло. І ще будуть тисячі українців покидати Польщу. Тому що в Польщі зараз дуже складно для наших співвітчизників. Особливо дітям складно, коли чують українську мову, поляки не дуже люблять чути якусь чужу мову в своїй країні, вони дуже сильно за те, щоб тільки польською всі говорили, тому що це Польща, вони не хочуть, щоб почалося в них різна така, знаєте, щоб ділилися люди на різні мови, тому вони починають так принижувати, присаджувати наших українців. Чи це правильно? Звісно, що це неправильно, але хто ми, що ми можемо їм говорити, що їм робити в їхній країні. Але це не відхиляє того факту, що дійсно нашим людям складніше є, дітям складніше є. Це приниження. І деколи люди собі думають, для чого? Для чого це все робити, якщо можна просто поїхати, наприклад, в Канаду і в Канаді собі жити як простий іммігрант, який має такі самі права, такий самий рівень інтелекту, як і кожен інший громадян Канади. Тому багато людей починають помалесенько ще їхати в Канаду. Тисячі зараз українців ще починають їхати в Канаду, тому що вони зрозуміли, що Канада є справді дуже класний варіант, хороший варіант. І варіант, де ви себе будете почувати як справжній іммігрант і ніколи не будете почуватися себе як якийсь чужак.
Деякі наші українці, вони почали дуже також не підтримувати політику, яку Польща почала створювати в сторону України. І це все зрозуміло, ніхто не є, вибачте за слово, дурак, всі прекрасно це розуміють, що Польща в першу чергу за себе переживає, за свою країну, за свою економіку, але українцям від цього не легше. Українців зараз війна, українців горе, ці всі блокади, ці всі політичні різні, розумієте, ходи, які зараз відбуваються з сторони Польщі. Деякі українці просто принципово покидають Польщу, деякі українці просто хочуть більше соціальних виплат, деякі українці не хочуть працювати, деякі українці просто хочуть в іншій країні жити і в загальному попробувати свої шанси подальше, бо все ж таки деякі навіть з наших людей бояться, що це так близько біля України, що можуть, Польща може потім сказати, що треба всіх чоловіків посилати назад в Україну. Багато є нюансів, багато є факторів, які спричиняють це. І люди мені пишуть з різними темами, з різними речами, і ці всі речі, хто не де, завжди вказує, що це із-за того я поїхала чи поїхав. Той поїхав із-за того, що його принизило на складі. Хтось просто переживає. Хтось просто не хоче перебувати в Польщі. Хтось хоче себе попробувати дійсно як іммігрант. Тому що, давайте з вами будемо відвертими. Перебування в Польщі – це не є іммігрантство. Ви не можете себе почувати іммігрантом, перебуваючи в Польщі. Тому що Польща – це зразу біля України, це дуже все близько, це дуже подібно все. Культура подібна, розумієте? І ви ніколи не відчуєте цього такого життя іммігранта, як ви його відчуєте, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, чи в Канаді, чи навіть в тій же ж Німеччині. І деякі люди дуже люблять ризики, тому люди йдуть на свій ризик власний. Складно, друзі, складно, але давайте з вами будемо відвертими. На жаль, якщо 50% наших людей, наших співвітчизників повернуться в Україну, це буде добре. А якщо ми хочемо, щоб ця цифра зростала, збільшувалася, то Україні потрібно буде багато ще чого зробити, щоб переконати багатьох людей, що все ж таки уряд буде переживати в майбутньому за людей і що люди будуть себе відчувати дійсно на рівні з іншими людьми. А поки це не станеться, то буде дуже складно наших людей переконувати, щоб вони поверталися назад в Україну. А люди нам будуть потрібні, люди потрібні Україні. І без людей, на жаль, складно державу будувати. Але я вірю в те, що багато свідомих українців зрозуміють це самі. І кожна людина, кожен українець чи українка в світі повинні та мають повне право на свій власний вибір. І не можна нікого судити за їхній вибір. Я розумію, що деяким це не подобається, деяким подобається. Але не нам судити. Як життя так складається, і іммігрантська доля, вона теж не є солодка, повірте мені. Ціле життя, я персонально ціле життя завжди сумую за Україною. Мені подобається українське повітря, мені подобається українська аура, і мені в загальному подобається моя батьківщина. Кому батьківщина може не подобатися? Але ми всі прекрасно знаємо, чому багато наших українців за кордоном сидять і виїхали ще до війни, до вторгнення, ще коли в Україні більш-менш це було нормально, спокійно, мирно. Проблеми в нас такі існують, і я вірю завжди в те, що вони покращуться. А я думаю, що відеоролик вийшов цікавий, соковитий, інформативний, і ви самі знаєте все, що зараз відбувається. Вам бажаю здоров'я та мирного неба на нашій улюбленій Україні.